Позбавлені права голосу, так про себе говорять мешканці села Чермалик, що на Донеччині. Населений пункт розташований за кілька кілометрів від позицій терористів. Минулого тижня внаслідок ворожого обстрілу тут загинув місцевий мешканець. Через небезпеку єдина виборча дільниця у Чермалику 21 липня не відкриється. Чи зможуть люди долучитися до волевиявлення, дізнавалися кореспонденти «П'ятого». Від будинків мешканців Чермалика до найближчих позицій терористів у цьому районі лише кілька кілометрів. По один бік річки Кальміус – українське село, по інший – позиції ворога. Тут чимало понівечених обстрілами будинків. 11 липня на порозі свого дому був поранений 49-річний місцевий мешканець. Згодом чоловік помер у лікарні. Ми знаходимося на лінії зіткнення. І кожен вечір у нас неспокійно. Люди вранці вже йдуть до сільської ради, і кожен доповідає, у кого є якісь пошкодження. Попри обстріли на президентських виборах, селяни голосували. А от під час парламентських єдина дільниця у Чермалику не відкриється. Ми що, не українці, ми не жителі своєї України, своєго села, ми патріоти своєї України, своєї села. Ми хочемо голосувати. Через закриття виборчої дільниці обурені чимало місцевих. Нині у селищі мешкають 1600 людей, більшість похилого віку. Ну, звісно, возмущені. Всі чекали виборів, щоб віддати свої голоси куди треба. І тут на тебе, тут нам об'являють, як під этот. Тому що у нас вибори відклонені. У нас ніякої інформації немає, нам просто поставили в відповідальність. Щоб проголосувати, місцевим треба було змінити місце для волевиявлення. Скористатися такою можливістю можна було до 16 липня. Нікуди ми старі не поїдемо. Куди ми можемо поїхати? Я взагалі-то говорять, куди можна поїхати? Ніхто нічого не говорить. І потім, це ж треба якісь документи збирати к этому. Це ж не просто так. Раз і побіжав. Куди ми побіжимо? Найближче місце для голосування – Кирилівка. За 11 кілометрів. Але рейсові автобуси з Чермалика не їздять. Не всі зможуть. У нас же дуже великий список людей, які неспроможні приходити на виборчу дільницю. Люди, які знаходяться на території, багато з них працюють в місті Маріуполі. На президентських виборах вони з утра залишались, проголосували і потім їхали на роботу. На ці вибори вони так не зможуть. Тому що треба їхати один день на вахту писати заяву, потім якесь місце друге їхати голосувати. Раніше облдержадміністрація визначила перелік населених пунктів, де з огляду на небезпеку вибори не відбудуться. Серед них і Чермалик. Ольга Столяренко, Донецька область, 5 канал.